Сергій Стерненко опублікував на своїй сторінці у Фейсбук фінансовий звіт і розповів про те, як планує витратити гроші, зібрані громадою на заставу. Сума становила $950 і 115 тисяч гривень. Стерненко заявив, що поверне гроші тим, хто цього попросить. Інші кошти він хоче витратити на заставу за Дем'яна Ганула і Ігора Бея, якщо апеляційна інстанція ухвалить рішення про таку можливість. Частину грошей планує витратити на їжу, дерево, бензин та поліграфічну продукцію для акції під обласною прокуратурою. Також активіст просить дозволу витратити на ремонт свого автомобіля 10 тисяч гривень, щоб поїхати до Києва на прямі ефіри національних телеканалів. Якщо ж якісь гроші не будуть витрачені або повернуті благодійникам, активіст пропонує передати їх волонтерам. Нагадаємо, що 600 тисяч гривень застави за Сергія Стерненка вніс у понеділок губернатор Максим Степанов.